Резервісти вдягнули однострої. На чернігівських полігонах почалися масштабні збори оперативного резерву першої черги. Протягом місяця чоловіки з різних областей країни проходитимуть теоретичну та практичну підготовку у складі своїх штатних підрозділів. Фіналом зборів стануть бригадні тактичні навчання з бойовою стрільбою. У людей, значить, зберігається заробітна плата, яка була у них на роботі, і дополнительно, в зависимості від должности и звания, они будут еще получать дополнительное довольствие. Люди приходят достаточно мотивированные, очень уверенные и фактически все уже бывшие пробыли в зоне АТО. Я, например, был начальником склада РАО, а тут попробую себе снайпером. Тоді, як кажуть, народу багато було, а от толку було не так багато. А зараз воно вже набагато рівень вищий відчувається по всіх підготовці, по оснащенню взагалі. Бійці сподіваються, що збори не пройдуть марно, тим паче зрушення в організації приголомшливі, порівняно з тим, що було кілька років тому. Після завершення охочі зможуть укласти контракт з військом без додаткової перепідготовки.